Ні в якому конкурсі на розподіл призначених телеканалу грошей АТР брати участь не буде. На цьому наполягає віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар та гендиректор каналу Лінур Ісламов. Він наголошує, що єдиний кримсько-татарський мовник не повинен конкурувати за гроші, які і так виділені для АТР. Їх телеканал мав отримати як пряму підтримку, але міністр Олексій Резніков змінив їх призначення на послуги. Тобто АТР має взяти участь у тендері. Тільки ні самого тендера, ні тим паче його умов не існує. Невідомі ні час, коли він відбудеться, ні навіть конкуренти АТР. А це вбивство першого кримсько-татарського телеканалу. Лінур Ісламов підкреслює, що йдеться саме про політичний статус кримсько-татарського мовника, тобто телеканала, який є голосом Криму в українському ефірі, який представляє корінний народ та дає надію на повернення півострова. Тому жодних компромісів бути не може. Ми тут знаходимося. Чому? Тому що Шевкет Немітулаєв не встав на гімн Росії. Его должны были посадить, а это в лучшем случае, а в худшем случае его должны были потерять, так же, как Ирина Ибрагимова. У нас находится Гульсум Халилова, который террорист. Тоже. У нас находится Роман Спиридонов, который никогда в жизни не только бомбу, он никогда патрон, наверное, в руке никогда не какой-то держал. У него в холодильнике нашли инструкцию по изготовлению бомбы, как замечательно ФСБ работает. Мы в таком ключе здесь все находимся. Ваш покорный слуга, вы знаете уже, с какой срок уже мне дали. Не буду его сейчас даже произносить. Вопрос в том, что если мы политический статус имеем, значит, мы должны за этот политический статус держаться. Нехтування телеканалом АТР б'є по міжнародному іміджу України. Про фінансування кримсько-татарського мовника в міністра реінтеграції Олексія Резнікова питала навіть віце-спікер польського сейму Малгожата Госевська. Про це повідомив член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Нідім Усіїнов. За його словами, віце-спікер парламенту Польщі добре знається на темі Криму та ролі АТР у висвітленні реального становища в окупації. Пані Госевська розпитувала міністра Резнікова, коли АТР отримає фінансування. Той запевнив, що невдовзі проблеми кримсько-татарського мовника вирішаться, але коли – не уточнив. За дотриманням обіцянки слідкуватиме і польська влада. Але створення перепон для українського голосу в окупованому Криму – удар по іміджу нашої країни, впевнений Нідім Усіїнов. З нашого боку ми будемо тепер відслідковувати подальший розвиток ситуації в Києві, подальшу долю АТРу. Але можу, напевно, сказати, що це дуже соромно і це взагалі для української держави, для її репутації, для її іміджу міжнародного, ну, величезний удар, коли міжнародні партнери змушені задавати такі питання про якісь, я вибачаюся, але все одно якісь нещасні 50 мільйонів для того, щоб основний інструмент боротьби за повернення Криму, канал АТР, міг просто жити. АТР – важливий канал для всього Криму, який мовить не тільки про окупований півострів, а й про Україну та весь світ. Так, член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Зівджет Куртуміров підтримав телеканал у своєму відеозверненні. Україна показує своє справжнє обличчя. Блокуючи фінансування, АТР вважає ветеран кримсько-татарського національного руху Курцій та Абдулаєв. На думку ще одного ветерана Зудія Салієвої, жоден український телеканал не показує життя в окупованому Криму, як це робить АТР. Для населения Крыма это самый важный канал, который доносит все новости, происходящие не только в Крыму, но и в Украине, но и во всем мире в вопросах обустройства, возвращения, защиты прав крымско-татарского народа, защиты его национальных интересов, над тем, как происходят репрессии против крымско-татарского народа. Вот те действия, которые сегодня предпринимают против нашего крымско-татарского канала АТР, это показывает лицо государства, которое не хочет решать наши проблемы. Сегодня не решены проблемы статуса нашего народа. Сегодня нет того договора между украинцами и крымскими татарами. Сегодня буквально у власти больше находится пророссийски настроенных лиц. Ни один украинский канал не показывает, не транслирует, как это по поводу Крыма. И наше судебное заседание, и вообще жизни в оккупационном Крыму. Но я еще бы хотела обратить внимание вот этому первому нашему президенту Кравчуку, Кучме.
Порошенко, Зеленский, ну поверните с лицом к крымско-татарскому народу. Общайтесь с лидерами с нашего народа, и мы бы не оказались в этой ситуации, в которой сейчас мы находимся. Проукраїнські ЗМІ повинні бути підтримані, проросійські – закриті. Таку думку висловив журналіст Роман Цимбалюк у своєму відеоролику, де підтримав телеканал АТР. У дописі до відео журналіст питає, чому гроші на мовлення виділені, а канал залишився без них. Что говорил Владимир Александрович Зеленский? Что никто до него ничего не делал до возвращения Крыма. Но закрытие АТР, лишение его финансирования, что-то мне подсказывает, что это неправильное действие. Информационная безопасность, она должна быть комплексная. И проукраинские СМИ, они должны быть поддержаны, пророссийские закрыты. И не надо мне тут рассказывать о цензуре. Вот этим адептам русского мира, ну на самом-то деле, вот у них дома в Украине показали, как действует в части информации Российская Федерация. Все неугодные каналы просто откручивают им головы, и все. И они и прикручивают, естественно, головы этих клонов Соловьева, Скобеева и других друзей. Поэтому сейф АТР, голос Крыма має бути почутий. Голос Крыма должен быть услышан. Де закон про корінні народи? Де санкції проти тих, хто окуповував Крим та Донбас? Народний депутат Олексій Гончаренко закликав парламентарів провести слухання по питанню окупованих Росією територій України. Постанові про їх проведення вже рік, але Верховна Рада досі не може для цього зібратися. Гончаренко підтримав прийняття закону про забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб. Але тим часом, впевнений Гончаренко, переселенці в першу чергу чекають відповіді, коли вони зможуть повернутися до дому. Де законопроект про корінні народи, який сьогодні чекають кримські татари? Де на нашому порядку денному постанова 3766 про схвалення санкцій проти тих, хто бореться проти нашої цілісності і суверенітету України? Де постанова 3447 про переслідування Православної Церкви України там, в Криму? Давайте нарешті припинимо розмовляти і якісь балачки робити. Давайте робити, щось діяти. В нас в лютому буде 7-ма річниця подій в Криму. День супротиву, коли Крим захоплювали вороги. Давайте ми зараз в лютому хоча б присвятимо Криму, Донбасу окремі дні сесійні і приймемо важливі рішення. Слава Україні! У так званому суді окупованого Армянська заслухали ще двох свідків у справі проти національного лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Це окупаційні прикордонники. Вони повідомили, 3 травня 2014 року, коли Мустафа Джемілєв намагався потрапити з Херсонської області до Криму, так званий пункт пропуску у Армянську не працював. Вони бачили, як Джемілєв приїхав, але спроб перетнути так званий російський кордон не робив. За даними адвоката Джемілєва Миколи Полозова, обвинувачення вже закінчилися. Кінчили допит своїх свідків, які змогли дати свідчення. Залишились лише двоє – Хайсер Джемілєв та член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Окупантів не засмучує той факт, що Ервін був викрадений чоловіками у формі ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї пізно ввечері 24 травня 2016 року. І досі про нього нічого не відомо. По нему суд заявил, что 21 декабря был направлен запрос в Главное следственное управление Следственного комитета по Республике Крым, поскольку ранее из Бахчисарайского следственного отдела Следственного комитета пришел ответ, что дело передано туда. Однако до настоящего времени ответ из Главного следственного управления об Ервине Ибрагимове не пришел. В связи с этим прокурор высказал мнение, что необходимо этот ответ дождаться. Ну, собственно, сторона защиты его в этом вопросе поддержала. Действительно, нужно навести ясность и понять, что находится с делом Ервина Ибрагимова, где он сам, может он явиться на суд, не может он явиться на суд. Будем ждать ответ.
13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдні звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. Окупанти заявляють про затримання українки на адмінкордоні з Кримом. ФСБівці стверджують, що громадянка України 1966 року народження намагалася потрапити на територію окупованого Криму в обхід пункту пропуску. У неї начебто були відсутні дійсні документи, що засвідчують особу. Уточнюється, що жінку затримали в декількох сотнях метрів від окупаційного пункту пропуску в Армянську. Їй закидають перетин неіснуючого державного кордону Росії без дійсних документів. За це їй загрожує позбавлення волі на строк до 2 років. Літали в окупацію, отримали покарання. Україна запровадила санкції проти 2 авіакомпаній з Молдови та Португалії. Вони з порушенням законодавства літали до Росії, а також сідали на летовище окупованого Сімферополя. Про це повідомили в Службі безпеки України, яка рекомендувала й РНБО покарати порушників. Серед обмежень – зупинка транзиту ресурсів, заборона польотів і перевезень територією України та блокування активів. Санкції мають діяти до закінчення терміну окупації Криму або до набрання законної сили рішенням Європейського суду з прав людини за позовом України до Росії про відшкодування збитків у зв'язку з анексією півострова.